були розібрані завали даної будівлі. З-під завалів було дійсно виявлено тіло, на даний момент не встановлене досудовим розслідуванням жінки. Був складний огляд місця події. Приміщення, де знаходиться потерпіла, померла, небезпечне для знаходження громадян України. Балка, на якій спирається міжпомакове прикриття, вискочила, висучиться інструкції. У будь-яку хвилину можливо врушення двох плит перекриття. Внаслідок влучення ворожого снаряду було зруйновано конструктивні елементи будівлі. Під завалами була знайдена жінка. Ми провели деблокування і від конструкції та вилучили тіло. Під завалами, на мій погляд, ще можуть бути жертви, але на даний момент про це чітко сказати поки що не можна.